У Хусті на одну відпочинкову зону стало більше. Затишний сквер із зручними лавицями, брукованими доріжками і освітленням території вже вабить місцевих. Враження гарні. Якщо такі місцеві скверики будуть відкриватися часто, то скоро Хуст буде складатися з таких сквериків, які безумовно красиві. Це приємна подія. Останнім часом Хуст кардинально міняється в кращу сторону. От, і це дуже добре. Дуже добре. Я тут недалеко живу, дивлюся, скверик за пару неділь. Цей моментом зробили. От, дуже приємно, що таке оновлення йде для нашого Хуста. Наше місто тепер саме красиве в області. Яке було саме погане, таке стало саме красиве. Враження приємне. Приємне, дуже гарно. Подобається. Ви сюди приходите з дітьми, з внуками? З внуками, так. Да. Внучка в мене є. Ми тут живемо рядом. Красиво зробили. Сквер потребував оновлення давно. У самісінькому його центрі встановили пам'ятний знак містам-побратимам, адже саме завдяки їхній підтримці у Хусті багато чого змінилось. Власне, особливий знак вказує відстань до партнерів і цим демонструє дружбу без кордонів з країнами-сусідками. На сьогоднішній день місто Хуст налічує 10 міст-побратимів. І ви знаєте, ми задоволені тим, що ми маємо міста-побратимі в тому плані, що ми не тільки зустрічаємося на святкових днях святкування Дня міста чи в Словаччині, чи в місті Хусті, чи в Угорщині, чи в Польщі, але це є дуже добра нам підспора по отриманню грантових проєктів. Поблизу скверу оновлено й стелу визначних місць Хуста. Яскраві фотографії та короткий опис місцин, котрі варто відвідати кожному, без сумніву збільшить і кількість туристів. Загальна вартість цього об'єкта на сьогоднішній день складає 620 тисяч гривень. Певну частину нам допомогли словацькі друзі, певну румунські, але основну суму місто профінансувало, так би мовити, за свій рахунок. До слова, пам'ятний знак містам-побратимам, оновлені сквер і стелу визначних місць відкрили у Хусті урочисто. Твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Батько, ми по Україні ходить.